Всім привіт! Вітаю на каналі Рибалка з Петровичем. Я, друзі, знову на Десні. Сьогодні я в лодці буду не сам. З мною сьогодні буде Колянчик. Нарешті я перший раз в цьому році на Десні. Напросився, Петрович мене взяв на водойму. В чергу поставив, Зайшла черга. Будемо надіятися, що у нас щось буде, якесь клювання, ну і відпочинок. Так. Так що, друзі, дивимося, не перемикаємося, що зловимо, все вам покажемо. Погнали! Рибаків на Десні так багато я не бачив, там де я спускаюся. Ось три лодки. Вон четверта лодочка. Погодка сьогодні золота, погодка шепче. Зараз швидко розбираємо човника. Петрович пішов на воду. Якось так. Так, це не так. А вірьовку то забудьте. О! Діла пішли вгору. Так. Починаємо. Окуня знайшли, клювання є, значно ловимо. Іди сюди, іди сюди, ух ти, що ти, що ти, що ти, що ти, що ти, що, хто тут? Ось він. Хороший, хороший. Ось за вами я приїхав. Перший день будемо ловити окуняча. Хороший. Хороший. Коля, ложи якорь. Гарний окунь. Та ти що? Тихо, тихо. Красунчик, а ну. Покажись, який ти. О! Дебелий. Ложи потихеньку, Коля. Якорь не бахкає, так потихеньку. Хоп, і положи його, будь ласочка. Оце окуняча. Друзі. Я знав, що я вас тут знайду. На камера сіла. Знімаю вже на телефон. Отакий красень вскочив. Товариш в окунь. Які гарні. Вони місні кажуть, що не клює сьогодні. У нас клює. Краса, друзі. Наступний товариш завітав до нас у човна. О!
який гарнезний. Це жерешок. Іди сюди, каструлька з м'ясом. Хто там опять такий шустрий? А. Що воно за рибка, не пойму я. Якась рибка клює отака. Вже друга. А що воно за рибка, хто вона? Ну клює. Скубе не сідає. Скубе, кажу, а не сідає. Бем, бем, бем. Та ж іди сюди. Іди сюди. Достукався. Ось він. Воконь деснянський, воконь. Ну, краса, друзі, не? Чудовий заліковий воконяче. Стукав, стукав і всівся. Аглія лонг. І отакий воконь. Страшний, у нього тільки... Іди сюди, іди сюди, іди, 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 дорогенький, маленький. Іди сюди, ходи, ходи. Пручаєшся, ходи на піджарочку. А який? Дружбанчики отакі клюють. Які гарні. Іди сюди. Іди сюди, окуняча клює. Диви який. Ух! Зрюга. Це він. Біжи. Коля, а ну покажи. Поки я міняю катушку. Колянчик злапав кілушного вокуня. Ну да. Ну що ж, вітаю, Коля. Ти тепер можеш, маєш право випити за збитого. Звісно. Ти так ждав, терпів. Тепер можеш. Хороший воконь, вітаю. Так, ну а я замінив катушку. По той причині, що дуже тоненький шнур 0,2. А тут 0,6. Трохи товщий. Бо на бур'янах не дуже комфортно він себе чувствує. А цим буде трохи краще. Іди сюди, іди на ходу. Окуня я так ще не ловив. Хватають з льоту. Такі гарнезні окунячі. Який набондючився. Красень, красень. Хороший. Який окунячі деснянські клюють.
Бать, Коль, тут трохи більші під цим берегом. Того ти випустив без попередження. Кілограмового, ти ж жалієш рибу, а я ні. Я думаю про те, що ти будеш сьогодні вечором їсти. І беру таких 150-грамових. Еть, отдай мені блісну. Іди сюди. Ходи, ходи. Ти бачив? Отпав. Іди сюди. Ну ні, Коль, під цим берегом не годящі, не хочу я тут. Зовсім дрібні. Біжи. Та щось невелике, да. Та ну такий, що на поджарку піде. Будеш сьогодні, Коля, чистити їх. Ну, які хороші. Поймав пожари, відпустив. Окунячі які. Хвіся, як ладонь. Да. Що зловили, те й їмо. Оцих два не влазило в сковорідку. Тут трохи менші. Як воно підсвітить. Коля, ну підсвітить з своєї сторони. О! О, які гарні. Це окуняче. Так, ну і куди ж без картошки? Ми хлопці картопляні. Треба по-любому запарити картошечки. Пюрешечки до рибки. Так, накриваємо. Чекаємо 3 хвилини. І картопля буде готова. Так, ну що, пройшло 3 хвилини. Картошка готова. Рибка готова. Яєчка. Домашні варені. Помідорчики. І зараз будемо вечеряти. Всім смачного, друзі!